То вже йдуть? А ви вже ось. Отак
гіганти. Премудрість просто услышився до Євангелії миру сім.
Вони мереча Господь пришедши в Криму Юдею, Отець свій досілі діли діазділою, Тоже ради паче і скахує ідею вбиті, Яко віток ми розряче суботиною Отця Свілого, лише баранця Творя Богу, Отвіщав же Ісус, рече їм, Амінь, амінь, глаголю, амінь, не може цим творити собі не часовже, А ще не є ж від Отця Творяща, Я же Богом твориться, я і син також творить. Отець полюбить синуся, показує ді може сам творить, і больше з їх Бога йому діла, да відчинитися. Яко же Бог Отець воскрешає мертвий живіт, так і син і живоче живіт. Отець, бо не суд, не поможе, не суд весь дав синові, дав всі, що сини, я говорю, що до ца, і женичи сини, що до ца, пославши його. Амінь, амінь, лаволю вам, яко служає словесем і вірю, пославши м'я, і мочи водвічний, і на суд не прийде, но прийде до смерти в живот. Слава тебе, Боже! Благословен Бог наш, Це даний пресвятий во віки віков. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Сам Господь з повеління приголосі архангела, і призорний Божий зійде з неба, і померлі во Христі воскреснуть перше, а потім і ми, що живемо здалі, разом з ними будемо схоплені на облаках, на зустріч Господню на воздусі, і так завжди із Господом будемо. Мир тобі! Алілуя! Мудрий, станьмо по Божедом, вислухаймо святу Євангелію мир весі. Від Йоанна святу Євангелію чтеніє. Що прийшли до нього. По правді кажу вам, хто слухає слів моїх і вірує пославшому мене, має життя вічне і на суд не прийде, але перейде від смерті в життя.
По правді кажу вам, що пригодить година й сьогодні є, коли мертві почують голос Сина Божого і почув, що живуть. Бо як отець має життя у собі, так дав і сину життя мати в собі, і область дав йому і суд творити, тому що син людський не дивиться цьому. Бо приходить година, що всі почують голос Сина Божого і вийдуть, творивши добро, воскресуть на суд, а ті, що чинили зло, воскресуть на суд. Не можу ж я від себе творити нічого, бо як чую, суджу, і суд мій справедливий є. Вони шукають волі моєї, але волі пославшого мене Отця. Приписи закону Божого приписували кожному побожному, якому сповнилося 12 років, відвідувати правдивий Єрусалимський храм, то і сини Ізраїльського царства, виконуючи той закон, минали той штучний кордон і йшли до Єрусалимського храму, а бодай раз у рік, щоб там помолитися і виконати закон правдивого живого Бога. Та багато натрапляли на перешкоди, а саме уряд Ізраїльського царства, а навіть і сам цар Ахав робили великі перешкоди і казали, що не конче треба йти до Єрусалиму, що можна поклонятися богам і в Ізраїльському царстві. А ними були на той час поганські ідоли Ваал і Астарта. Отже, люди поклонялися, бо були зведені. Якраз у той час поміж Ізраїльського царства виходить великий оборонець правди Божої. А ним був славний муж, великий пророк Ілия. І він, подібно як Йоанн Хреститель, виступає з проповіддю до народу і каже: «Доки кульгаві будете на два коліна, доки будете поклонатися поганським ідолам, ви прогнівили Бога між особисті сварки, і поділилася наша Київська Русь, і почали шматувати її різні народи, і почали зводити той наш український нарік, щоб по-різному поклонялися живому і правдивому Богові. Та в обороні тої правди Божої посилає Господь Бог отих Божих провідників і вибранців, а ними, зокрема, були святої пам'яті наш апостол української правди, святий священномученик Йосафат, а за ним Мойсей нашого українського народу, блаженної пам'яті митрополит Андрей Шептицький. І в найновіші часа отой старець, наш патріарха, блаженної пам'яті Йосип Сліпий, якого призри захоронення незадовго будемо творити на Святоюрській горі, за те, що він виступив у обороні прав української церкви і українського народу, йому дають наплечники, і він відбуває тяжкі каторги, неволі, в концтаборах, у Сибіру, а за ним пішли на мученичу смерть усі наші греко-католицькі єпископи. А скільки священників пішло, а скільки монахів і монахинь, а скільки побожного люду за душні суботи, так звані Вселенські суботи, ми, священники, коли служимо службу Божу, за відвік померлих братів і сестер наших молимося, що упокой Господи відвіку померлих братів і сестер наших, усіх замучених, закатованих, спалених, утоплених,
усіх, що пропали безвісті, усіх, що загинули у вічних мерзлотах, Сибіру, Інгірі, Воркути, Караганди, Магадану і так далі, скільки розкидано кісток наших славних мужів, наших тих героїв, мучеників по Україні і по цілому світу. А вони, подібно як пророк Ілля, виступали на захист наших прав і зверталися до нашого народу, народи України. Доки будеш ходити кульгавий на двох колінах, чи ти не знаєш, що Бог на небі тільки один, і що правда Божа є тільки одна? Об'єднаємося, бо в єдності сила народу. Та наші визволителі брати, большевики, котрі обманювали наш народ, казали, що принесли світле майбутнє, рай на Україну. Казали, а нам на перешкоді стоїть Бог, того Бога треба побороти, а храми треба зруйнувати, або перетворити їх у музеї, або в бібліотеки, або в клуби, або в сауні завести, нехай нарід там миється, паскудні плюгаві слова говорить. Так, дорогі брати і сестри, ми то говоримо все реалії сьогодення, но наш нарід пам'ятав, що прийде той час, і наші вороги згинуть, як роса на сонці. На сьогоднішній день маємо вже вільну Україну. Багато ще до того, щоб вона була такою, за яку ми молимося, яку ми хочемо мати. Подаються на сьогоднішній день 250 грам хліба. Попри то все, що Бог нашу Україну, нашу землю благословив багатими дарами. Наша українська земля тече молоком і медом, а ми не доїдаємо на сьогоднішній день. Дорогі брати і сестри, але ми хочемо впорядкувати і записати в історію нашої церкви. А прийде такий час, що і золотими літерами в історії нашої України упишемо славні імена тих наших героїв, котрі молилися і котрі боролися за єдність нашої України, за єдність нашого народу. І ось сьогодні тут, у нашому греко-католицькому Калуському деканаті, парафромляли, ночей не досипали, але навчили вони нас тої великої заповіді, що немає дорожчого на землі, на цій землі, на якій ми живемо, за рідний нарід, за рідну церкву, за рідний край. І ми віддали життя своє. Прощайте. І якщо ви вимолили для нас вічність у Божому царстві, будемо благати Господа милосердно, щоб він благословив нашу церкву, наш нарід, нашу Україну своїм рясним благословенням. Прощають вас сини України, то священство, яке вас сьогодні хоронять. Прощають вас представники меморіалу із Калуша. Прощають вас представники меморіалу з Франківська, щойно бачу. Прощають вас представники осередку із парафії Студінка, із навколишніх сіл. Ми вас ніколи не забудемо. Завжди будемо молити Бога. Не на
і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Твоєї, молимось тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй. Василія Милимуки, Івана Мочарського, Івана Овчара Василія Ринєва, Івана Милимуки Михаїла Машталіра, Йосифа Петрова Дмитрія Петрова, Івана Горохолина, Миколая Овчара, Миколая Павлюка, Миколая Козака, Миколая Бульбана, Івана Крока, Михаїла Овчара, Миколая Овчара, Ганни Павлюк Марії, Лошпа Івана Павлюка, Михаїла Вочки, Івана Бримчака, Григорія Атамана, Миколая Андрусіва, що їм перезахоронення днесь пам'ять творим, Йоє вже проситися їм, Дякую привишенню вольному же і невольному. Господи, всякої плоті смерть подолав і диявола знищив.
і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокинувши померлих рабів твоїх, закатованих, замордованих, убієнних, Михайла, Миколу, Василя, Івана, Івана, Михайла, Йосифа, Дмитра, Івана, Миколу, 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 Івана, Михайла, Миколу, Анну, Марію, Івана, Михайла, Івана, Григорія, Миколу, чиня вчинене ними словом або ділом або помислом, як благий чоловіко любить Бог про померлих рабів Божіх, Михаїла, Николая, Василий, Івана, і тобі славу висилаємо, со безначальним твоїм отцем, со присвятим благим животворчістю і духом, нині і повсякчас, і на віки, віки. Премудрі, Свійного слова розшив, зрушив Богородицю тягличай. Слава тобі, Христе Боже, упування наше, слава тобі! Сину і Святому Духу, і нині пресвів лікомі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Івана, Василія, Николая, Михаїла, і за всіх героїв, що як мученики життя віддали за наш народ, за нашу церкву, за нашу Україну, прошу, дорогі брати і сестри, в голос мовити
три рази Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, іже єси на небесих, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде Твоя Твоя, як на небесих і на землі, хліб наш на суші, дай нам десь, і остави нам довги наша, як ми не розставляємо довгостиком нашим, і не обрати нам своє слушення, да ізбави нас от ухалого Твою. Богородице Діво Радниче, обрадуване Маріє, Господи з тобою, благословенна ти у жінках, і благословен плод чрева Твого, як породила єси Христа і Спаси, Спасителя душа наша. Отче наш, єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесах і на землі, хліб наш насущний дай нам десь. І остави нам довгі наша, як оти і не оставляй, до Спасителя душа наш. Ослави, остави, отпусти, прошли, Божиця, що рішен є їх, вольна і невольна я, же Слов, я же тілом, я же віддім невидінням, я же умом і помишленням, я же вдею вночі, своїм прости, як облак і чоловіку любив, во ім'я Отця. Thank you.
нині, нині благою вам, я послушаю словесе, і вірою послав, що я на живот вічний, і нас тут не прийде, прийде смерті в живот. Амінь, амінь, благою вам, я послужую словесе, вірою послав, що в м'я, і мать. Thank you.
Егорку,
Благословен Бог наш, ти даний призвон, і во віки віков. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Молимся, упокоєні душ померлих наших героїв Івана Василія, Миколая Михаїла, що за волю України і долю нашої церкви життя положили, що їм перезахоронили. Господи! Господь Бог чинить душі їх, і діже всі святі праведні упокоюваються. Господи, оставлених гріхов їх, у Христа безсмертного царя і Бога нашого просив. Господу помолімся! Живот і покой померлих рабів Божих, Михаїла, Миколая, Василя, Івана, усім тут нині поминаємо, Христе Боже наш, і тобі слово посилаємо, то визначаємо твій Отцем, Пресвятим Блаженотворящим Твій Духом, нині присло і во віки віков. Перемудри! Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцу і Сину і Святому Духу! І нині престану віки віков, амінь! Господи помилуй, Господи помилуй!
обладає й воскреси з мертвих, Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святих славників, всіх хвальних апостол, преподобні богослів, отців на всіх святих, душі від нас померлих, рабів Божіх, замордованих, закатованих, що за волю України і долю церкви життя положили Михаїла, Николая, Василія, Івана, що їм перезахоронить дні з пам'ять врім, вселень святих учинить, венідри Гаврама, Ісака Якова справи причтет, і нас позаді помилує, як обла і чоловік Олю обать. Во блаженнім успені вічне покой подай, Господи, закатованим, замордованим, убієнним рабам Твоїм, які за волю України життя положили, і сотвори їм вічною за вічних спокій померлих жертв Михаїла, Николая, Василія, Івана, що їм перезахоронення днес пам'ять творим, прошу змовити три рази Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, і же єси на небеси, ця ім'я Твоє, да прийде царствій Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесих і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і остави нам долі наша, яко зі ми оставляємо довжником нашим, і не введи нас свої скушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, обрадуванне Маріє, Господь з тобою благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса, Збавителя душа наша. Отче наш, і же єси на небесі, дай святіться ім'я Твоє, да прийде царствій Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний даж нам днес, і остави нам довги наша, якоже й ми.
ми оставляємо довжником нашим, і не веди нас свої скушені, но і збави нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, обрадуванна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Отче наш, іже єси на небеси, да святиться ім'я твоє, да прийде царствіє твоє, да буде воля твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насушний даш нам днесі, остави нам довги наша, якож і ми оставляємо довжником нашим. І не введи нас в свої скушення, но і збави нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, обрадуванна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плод чрева. Він приготувався, не можна, ні так, ні так, ні так. Вразити не можна. А там ось мужчина ж підсерпна. Тут два місця буде. Ну, вони би хотіли, ну, жінок тут треба забрати. Давайте, забирайте. Нехай вашу сідаю собі. Нехай сідаю, там потім вернуся. Давайте, їх треба в першу чергу. А я вже якось доберуся там. Де не я, ну давайте. Вони там побігли, тут побігли стоять. А вам куди? До машини? А прийшов, прийшов. Це як до машини прийти, скачкає. Зараз став отвірки. Набиває апетит, що поки що зараз розмахнеться. Чуб теж ще. Дюшку не випив, чекає на горівку. Пане атаман, сідайте. Дякую. Ваша така фамілія, хоч берете вас до Чорновола за того. Ми тут близько різні, до цієї самої сітки, і нам відце далеко вас були. Вон нам були далі кулач. Виїдьте, то холодно. Дуже так. Бачиш? Хтось квіти положив. То вітер з рулем. Це взагалі нинішні квіти. Я собі проходіть, а я буду знімати. Йдіть на те, що я буду знімати. Я ходи, ходи, Ганю, ходи, ходи. Я буду йти, але йдіть на те. Куди? Такі могили насипали. В оцій першій ямі є 212 чоловік. Гарні доріжки поробили. Ні, ні, ще всі ні. Гарно зробили. Знали люди. Люди просто знали. Ну, як? А документи? Є якісь вона? Знайшли документи. А, от в Харкові ж документи ну, сакрали. Були документи. Дали в меморіалі. Тут знайшли дівчинку. Дівчинки кістя. На тім був мішенки такий з таким медалом золотим. І відробили такі медалочки, і як посвячували хрест, то посвячували.
вона? Чия вона? Дитина, я не знаю, чия вона. Чого тут отак земля помірнала, як там нарост стояв? То так ходила, То страшна була. Але то пацану багато питає, гарна проблема. І побачиш одна, дві, три, чотири мої. Що це старе? Так було, це вже люди зробили? Так. Та то порозкопували. То були, розрівняли все, аби ніхто не знав. То ми шукали. Ми цілий рік шукали. Ми там був ліс тут, правда? Ліс, так, ми цілий рік шукали. Я кажу, що був ліс. Чотири могили, і тут є 532. 32. Найстрашніша яма, оця там було 102 жінки. А в цій третій ямі, в куті, було знайдено жіноча одежа і дитячі пеленки, скручені колючим дротом. Я не перестую. Коробуська, які... Я але о! Гуська з тими кушками. Починає так знизу, Остапе, було. От, оце. А ви що, в села? Ні. Знизу було з цього, з дівчат. Федю! А ну, і ступи! Ну, добре.